штук касетної розсади капусти, 6 упаковок, 6 уже посилок. Залишилося 5 фіолетової і 15 білої. І плюс ще стриптокарпус. Ну, це теж на нову пошту, тільки не допаковано, ну, вже на новій пошті запакується. Тому результат такий, і зараз половина другої ночі. Висновок такий: якщо пакувати просто посилки, це швидко. А якщо пакувати і знімати відео на рекламу, це довше. Тому що раніше я знімала просто відео в месенджер кожному повідомлення їхньої посилочки, як я пакую. А тепер я ще і для реклами, тобто вдвічі більше відео. Но це відео, це цього стоїть, тому що це відео несе рекламу, несе людей, знайомить зі мною, з моїм товаром, з моєю діяльністю, з тим, як я працюю, люди ознайомлюються. Тобто, хто не лінується, той заходить на сторінку, аналізує сторінку, як я роблю, чи я там, чи інша людина. І все, тоді вона чисто, бистро зайшла собі в месенджер, написала там, хочу то-то, то-то, то-то. Все, ми написали там, оформили замовлення і спакували, і відправили. Красота, правда? Тому цікавтеся сторінкою людини, ознайомлюйтеся, дивіться відео, а ви, продавці, не соромтеся робити відео і показувати свою діяльність, показувати те, чим ви живете. Тому що ми цим живемо, я впевнена, що кожна з вас цим живе. Продаючи рослини, відповідно, це ж ну і заробіток. Ну куди від цього дінеся? Да? Так ми живемо. Нічого тут стидного немає. І плюс ми любимо ці рослинки. Ну, от подивіться, яка красота. Дивіться, капусточка. Бачите, яка вона ніжна. Ну, гарнюсінька. Бачите? Дивіться, хто ще хоче, є ось можу. Ну, скільки тут, 10 ще продати, а то собі оставлю. Дуже ж хочеться красти. Отакі діла. Всіх обіймаю. Ви у мене найкращі. Пам'ятайте, червона ікра є в наявності, аромати є і квіти.